Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії Aspiring, модель Windstorm 1. Постачається фірмовій упаковці пилосос. Всередині у нас знаходиться фірмовий чохол. Насадки. Подовжувальна трубка, перехідник, щельова насадка, дріт живлення з роз'ємом Type-C на USB, щітка для чистки, гарантійний талон і інструкція. Також сам пилосос. Дуже компактний пилосос, портативний, з вбудованим акумулятором. Потужність акумулятора 6000 мА. Вмикається кнопкою. Корпус абсолютно повністю з пластику. Ось так знімається пилозбірник. Є фільтри два встановлені. І ось так у нас він закривається. Потужність 100 Вт. Сила всмоктування 15 тисяч паскаль. Час безперервної роботи, як заявляє виробник, 20 хвилин. До 20 хвилин. Роз'єм для зарядки Type-C знаходиться ось тут на ручці. Давайте увімкнемо і послухаємо, як він буде працювати. Ось так, без проблем затягує поліетиленовий пакет. Є два режими, еко і максимальний. Як ми бачимо, працює потужно, є також вбудований ліхтарик, підтримується як сухе, так і вологе прибирання. Для автомобіля більш ніж достатньо такої потужності. При купівлі обов'язково на даний пилосос розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.